озвучено tokar.ua. Чимало людей дуже добре пам'ятають ту мить, коли астронавт вперше ступив на місяць. Але тим, хто народився після 1969-го, потрібні інші епічні моменти з історії освоєння космосу. Пам'ятаю, немов учора, як дивився перший запуск шатла 1981 року, коли мені було 9. Я пам'ятаю, коли Voyager NASA пролетів повз усі газові гіганти сонячної системи. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Минуло 40 років після запуску Voyager'ів, і найдивовижніше те, що вони й досі працюють. Працюють і надсилають на Землю інформацію про сонячну систему. Наразі Voyager 1 є найвіддаленішим рукотворним об'єктом у космосі. Від нього до Землі десь 20 мільярдів кілометрів, а це вчетверо більше, ніж до Плутону. І це дивовижно. Voyager 1 – найвіддаленіший об'єкт у всій сонячній системі. Але я забігаю наперед. Пропоную згадати місії Voyager 40-річної давнини та їхні чудові досягнення. Над місією Voyager почали працювати ще у 70-х, щоб використати рідкісний парад планет-гігантів сонячної системи. За умови правильної швидкості, траєкторії і гравітаційного маневру була нагода відправити космічний корабель повз усі планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Основною місією Voyager'ів були Юпітер та Сатурн. Але вчені не змогли встояти і запрограмували їх на глибше дослідження сонячної системи. У двох кораблі-близнюки за 4 роки обстежили 4 планети, їхні кільця та магнітосфери. Місія мала тривати лише 5 років, але її продовжили до 12. Та й зараз, коли минуло майже 40 років, кораблі все ще працюють. Voyager 2 стартував першим, 20 серпня 1977 року, з траєкторією, що також включала Уран і Нептун. Voyager 1 запустили 5 вересня 1977 року, але він пролетів швидше і мав коротшу траєкторію. Першою метою Voyager'ів був Юпітер – найбільша планета сонячної системи. Voyager 1 дістався Юпітера 5 березня 1979-го і облетів за кількасот тисяч кілометрів від скупчень його хмар. Він зафіксував неймовірні шторми у верхній атмосфері Юпітера і допоміг дізнатися, що Юпітер, як і Сатурн, має систему кілець. Ймовірно, найцікавішим відкриттям стали супутники Юпітера. Виявилося, що найбільш віддалений Іо має активні вулкани, які вивергають лаву в космос. Тоді вперше зафіксували вулканічну діяльність у сонячній системі. Також було виявлено тріщини на поверхні Європи і Ганімеда. А це свідчить про наявність під кригою океанів. Загалом Voyager'и зробили понад 33 тисячі фотографій Юпітера і його супутників. Наступним був Сатурн. На мою думку, родзинка всієї місії. Хоча ще 1977-го на Сатурні побував Піонер-11, Voyager'и провели масштабніші дослідження. Voyager 1 прибув туди 1 листопада 1980-го і надіслав на Землю детальні фото Сатурна, його супутників і кілець. Voyager 1 зблизька пролетів Титан. Найбільший супутник Сатурна і другий за розміром супутник сонячної системи. Він виявив, що атмосфера Титана схожа на земну і здебільшого складається з азоту. Та, на жаль, через щільну хмарність зняти поверхню не вдалося. Треба почекати, коли Кассіні покаже нам, що там унизу. Voyager 1 виявив, що верхній шар атмосфери Сатурна містить менше гелію, ніж вважали вчені. А отже, гелій повільно опускається вниз до центру планети. Voyager 2 прибув за 9 місяців у серпні 1981-го. Він облетів Сатурн на відстані 41 тисячу кілометрів і обстежив планету та її довкілля навіть краще за Voyager 1. Обидва Voyager'и виявили цікаві факти, що свідчили про гейзери на Енцеладі. Згодом це підтвердив і зонд Кассіні. Також обидва Voyager'и зафіксували воронку над північним полюсом Сатурна.
А потім кожен апарат полетів своїм шляхом. Voyager 1 залишив Сатурн, не маючи конкретної цілі, а Voyager 2, виконавши гравітаційний маневр, вирушив до інших льодових гігантів. Він мав ще дві цілі. Уран. І в січні 1986-го він облетів планету на відстані 81 500 кілометрів. Це вперше, і поки востаннє, корабель дістався Урана. І фото Урана та його супутників зблизька ми маємо завдяки Voyager 2. Цей корабель зробив кілька відкриттів. Колись через якесь зіткнення Уран відхилився від орбіти. Voyager встановив, що магнітосфера Урана за формою схожа на штопор, який тягнеться за планетою, доки вона обертається навколо Сонця. Voyager 2 зафільмував кільця Урана і його супутники. Але найдивнішим відкриттям, певно, став супутник Міранде. Voyager 2 зняв величезні тріщини і каньйони на її поверхні, глибиною у 20 кілометрів. Чи можливо, що Міранда була колись розтрощена, а потім знову відновилася з уламків? Кінцевою зупинкою Гранд-туру був Нептун. І Voyager 2 відвідав його влітку 1989 року. Яскраво пам'ятаю, як бачив це фото по телевізору і в газетах. Якраз тоді я закінчив школу. Voyager 2 облетів північний полюс Нептуна на висоті 4950 кілометрів. Це найближче з усіх досліджуваних планет. І це була остання зупинка Voyager 2, тому в НАСА вирішили забути про обережність. Корабель встановив, що на Нептуні дмуть найсильніші вітри у сонячній системі, втричі швидше, ніж на Юпітері, що на всій планеті тривають бурі, як і на інших планетах-гігантах. Він точно визначив масу Нептуна, вперше обстежив систему його кілець так близько, та відкрив 6 нових супутників. Мабуть, найважче було зафільмувати зблизька супутник Нептуна Тритон. Дивний супутник, що домінує над Нептуном і обертається у зворотній бік на противагу іншим супутникам сонячної системи. Вчені вважають, що раніше Тритон був частиною поясу Кайпера. Тритон залишився позаду, а Voyager 2 і далі заглиблювався у космос. Гранд-тур закінчився, але місія Voyager'ів триває. А спершу, як ми про це поговоримо, оригінальний автор подякує патронам. У серпні 2012-го корабель прямував у міжзоряний простір за межі геліосфери сонячної системи. Якщо ви не знаєте, то геліосфера – це потік іонізованої плазми, яка оточує Сонце. Сонячні вітри надувають плазму, як повітряну кульку. І вона відокремлює сонячний вітер від вітрів інших зірок Чумацького шляху. Voyager'и вже поза межами впливу нашого Сонця. Навіть попри те, що зонди за 20 мільярдів кілометрів від Землі, вони досі випромінюють сигнал у 23 вати, потужністю як лампочка холодильника. А коли вони повернуться на Землю, залишиться мільярдна частинка вати. Та поки їхній політ триває. А зараз час зазирнути у майбутнє. Що чекає на ці зонди? З актуальною швидкістю вони досягнуть хмари Оорта десь за 300 років. Це величезна хмара людяних об'єктів, яка, на думку вчених, оточує сонячну систему і є джерелом комет із довгим періодом обертання. На жаль, зонди тоді вже не працюватимуть. Уже за кілька років радіоізотопний термоелектричний генератор, який їх живить, не зможе давати достатньо енергії. Гіроскопи, за допомогою яких НАСА керує Voyager'ами, припинять роботу. Пристрій для запису даних вимкнеться. Десь 2020 року НАСА почне вимикати пристрої один за одним. Через поступове заниження потужностей. Зрештою, з 2025 до 2030 Voyager'ам забракне заряду для подальшої роботи. Ми використовували їх 40 років і радо робили б це і 50. Але потроху вони будуть вимикатися. Їхня подорож крізь хмару Оорта триватиме 30 тисяч років, а десь за 40 тисяч років вони будуть на відстані кількох світлових років від зірки Гліза 445.
Проте вояджери будували на віки. На кожному розміщено золотий запис зі звуками та фото, обраними Карлом Саганом. Прибульці, які натраплять на вояджери, почують звуки землі, спів китів, прибій вітер і музичні твори. А ще зручну мапу, де вказано координати землі. Записи викарбовані на золоті за допомогою урану-238, чий період напіврозпаду становить мільярди років. Майбутні цивілізації можуть використати це, щоб визначити місце, де зробили вояджери. Співавтор фільму «Космос» Ендрю Ян стверджує, що ці записи можна відтворити і за мільярди років. Космічний апарат Voyager став найамбітнішим проектом за всю історію людства. За допомогою цих зондів ми побачили Юпітер та Сатурн, а Voyager 2 вперше показав нам Уран і Нептун. Ми й досі отримуємо філософії, зроблені зондами. Працьовиті Voyager допомагають нам зрозуміти сонячну систему ззовні. Я сумуватиму, коли вони вимкнуться. А ви? Ви сумуєте за вояджерами? Напишіть про це у коментарях.